Авіатранспорт завжди приваблював людство. Для когось це романтика, для когось швидкий і зручний вид пересування. А є ті, для кого авіація – сенс життя. Державне підприємство «Завод 410 цивільної авіації», що входить до державного концерну «Укроборонпром», за роки свого існування зарекомендував себе як лідер авіаремонтної галузі. Діапазон робіт з ремонту та обслуговування авіатехніки, що проводяться на заводі, дуже широкий. Матеріально-технічна база дозволяє проводити повний технологічний цикл з капітального ремонту літаків Ан-24, Ан-26, 30-32, двигунів Д-36, допоміжних силових установок РУ-19А-300, ТГ-16М. Контрольно-відновлювальний ремонт та обслуговування тут проходять літаки Ан-72 та Ан-74. Завод 410 включає в себе велику кількість цехів, в кожному з яких проходять важливі та відповідальні роботи. Виробничі приміщення заводу розмістилися на території 170 тисяч квадратних метрів. В цілому завод займає територію 236 тисяч квадратних метрів. У величезних ангарах літаки ретельно перевіряють, розбирають до найменших деталей, відновлюють всі силові елементи. Кожен цех чітко знає поставлені задачі, і досвідчені фахівці швидко і якісно проводять ремонт деталей та агрегатів. В кінцевому результаті завод ставить за мету випускати, так би мовити, нові літаки, тобто ніби з виробництва. Не випадково ж лозунг заводу «Ми даємо нове життя авіаційній техніці». Кількість літаків та двигунів, що отримали нове життя на заводі, вимірюється не сотнями, а тисячами. Вже понад 65 років це підприємство успішно працює і підтверджує – Україна – авіаційна держава. Несмотря на название завод номер 410 гражданской авиации, ремонтный завод, мы за счет своей маркетинговой политики пытаемся видоизменить ретроспективное название на инновационное. И каждый год на заводе производятся новые продукты, відповідає риночним потребностям. Успішна робота підприємства важлива як для авіаційної галузі, так і для всієї держави. Адже завод 410 має стратегічні завдання – позитивно впливати на розвиток економіки України, формувати імідж держави як лідера авіаційної галузі. Завод має багато партнерів, зокрема налагоджена тісна багаторічна співпраця з підприємством «Моторсіч». Результатам роботи заводу 410 велику увагу приділяють президент України Петро Порошенко, секретар Ради національної безпеки та оборони України Олександр Турчинов, міністр оборони України Степан Полторак, голова Державної прикордонної служби України Віктор Назаренко та командувач Військово-повітряних сил України Сергій Дроздов. Завод демонструє модернізовану техніку. Об'єднуючи досвід та новітні технології, завод 410 йде пліч-опліч з часом. Літаки Ан-32 та Ан-26 проходять глибоку модернізацію. Це робота по використанню сучасного аеронавігаційного обладнання, встановлення систем небезпечного зближення із землею і небезпечного зближення повітряних суден, встановлення аварійних радіомаяків. Це дозволить продовжити життя анівської техніки та розширити перелік країн, в яких вона експлуатується. У структурі заводу функціонує цех, де ремонтують та удосконалюють бортові електроприлади, навігаційне радіотехнічне обладнання. Заводом освоєно технологічний процес фарбування зовнішніх поверхонь літака поліуретановими емалями виробництва провідних західноєвропейських країн. Це забезпечує високі аеродинамічні та естетичні характеристики, підвищує стійкість до атмосферних опадів і покращує показники авіатехніки. Переобладнання моделі Ан-26, що включає в себе встановлення більш економічного двигуна, суттєво зменшує витрати палива та значно покращує характеристики цього літака. Виходячи з техніко-економічного підґрунтя проекту, ефективність експлуатації модернізованої версії літака очевидна, адже якісні зміни забезпечують зниження шуму та вібрації, цим самим відкриваючи додаткові повітряні ворота багатьох країн світу. Ми замовили модернізацію і ремонт шести транспортних літаків Ан-26, шести літаків, і п'ять літаків вже модернізовані і відремонтовані, і поступили до Збройних сил України. Один Ан-26 знаходиться на стадії завершення і в ближайший час буде переданий. Окрім ремонту безпосередньо літаків, пріоритетним напрямом для заводу є робота з авіадвигунами, зокрема Д-36.
Історія заводу розпочиналася саме з ремонту двигунів. І сьогодні в цеху номер 1 представлені як музейні експонати, моделі, з яких все розпочиналося. А над тими, що сьогодні активно використовуються, працює велика кількість спеціалістів. Враховуючи, що метал з часом зношується, виникає потреба за допомогою новітніх підходів покращувати його характеристики. У зв'язку з цим працівниками заводу освоєно сучасний процес відновлення деталей шляхом плазмового, лазерного та електроіскрового напилення. Такі технології дозволяють продовжити роботу двигуна в десятки разів. За результатами дефектації в цьому цеху на власному обладнанні двигуни відновлюються практично на 100%. Всі етапи робіт з ремонту чи модернізації літаків та двигунів вимагають ретельного контролю. Для того, аби переконатися, що двигун, який пройшов ремонт на заводі, дійсно відповідає всім технічним вимогам, його перевіряють на моторовипробувальній станції. Кваліфікований оператор задає потрібний режим і уважно відслідковує показники. Процедура являє собою 36 годин безпосередньої роботи двигуна. Важливим є той факт, що окрім ремонту, завод здійснює технічну підтримку експлуатації відремонтованих двигунів в авіакомпаніях. Колектив спеціалістів заводу налічує понад 1500 осіб, кожен на своєму місці. Не дивина для життя заводу династії робітників. А все завдяки гідним умовам праці і теплому та порядному ставленню з боку керівництва і з боку кожного фахівця. Всі дії з ремонту та модернізації літаків та двигунів прописуються відділом головного технолога. Тут немає права на помилку, як і в усіх інших відділах та цехах. Чертежи только в компьютерном виде, все в электронном виде, и также все технологические процессы, которые мы используем в ремонте авиационной техники, они идут, как говорится, впереди всех тех процессов, которые в настоящее время внедрены. Заводом повністю освоєно і запроваджено технологію модернізації та ремоторизації вертольоту Мі-8 до версії Мі-8 МСБ. Встановлення нового двигуна має забезпечити більш високі параметри та ресурси експлуатації. Серед переваг – зменшення витрат палива на 20%, збільшення дальності та висоти польоту, стійка робота в умовах задимлення та запилення, збільшення призначеного ресурсу на 3000 годин. Також майже на тонну збільшується вантажопідйомність машини. Завод має всі необхідні сертифікати на проведення ремонту, технічного обслуговування та модернізації авіаційної техніки. Нещодавно завод отримав сертифікат НАТО, що відкрило додаткові, зовсім нові можливості. Сегодня европейская общественность, сегодня коллективная безопасность НАТО признала наш потенциал, потенциал нашей страны. Сегодня вручением этого сертификата, о том, что подтверждающим, так скажем, процессы, которые происходят на 410-м заводе гражданской авиации, соответствуют стандартам НАТО. Соответственно, для нас открывает это совершенно новые рынки. Враховуючи вимоги сьогодення, завод 410 розширює свої можливості. Виходячи з програми імпортозаміщення, робота заводу не лише як ремонтного підприємства, а як розробника – необхідна. Директором департаменту льотної придатності Державіаслужби Олександром Більчуком було вручено два нових сертифікати схвалення, один з яких уповноважує завод виконувати власні розробки авіаційної техніки. Згідно другого, підприємству надана можливість ремонтувати вертоліт Мі-8Т та модернізувати його до версії Мі-8 МСБ. Завод завжди ремонтував лише літаки, але відповідаючи вимогам національного ринку, фахівці майже повністю опанували ремонт та модернізацію вертольотів Мі-8. Фахівці заводу 410 слідкують за кожним літаком типу Ан і своїх на призволяще не залишають. Іноді, якщо стан повітряного судна не дозволяє йому власними силами долетіти до заводу на ремонт, доводиться транспортувати не зовсім традиційним методом, як, наприклад, цей літак для повітряного спостереження та аерофотозйомки, що стояв біля 15 років і за декілька місяців пройшов капітальний ремонт та готовий знову у небо.
Більше того, відремонтований Ан-30 отримав ім'я Героя України Костянтина Могилка. Президент України Петро Порошенко разом з родиною героя-льотчика на території заводу 410 урочисто передав відновлений літак Ан-30 борт номер 86 Збройним силам України. Український завод 410 підтверджує високий рівень обслуговування авіатехніки на міжнародній арені. Країн-партнерів, з якими налагоджені тісні зв'язки, дуже багато. З усього світу злітаються Ани на ремонт та модернізацію. Спеціалістам доводиться постійно удосконалювати свої знання та вміння, адже повітряна техніка, що потребує ремонту, буде працювати в різних кліматичних умовах по всьому світу. У нас вони самі головні партнери. З першого моменту, як у нас з'явилися самоліти в Венгрії, після цього кожен самоліт ремонтував з Києва іменно на цьому заводі. Індійські партнери, з якими вже багато років йде обмін досвідом і які довіряють заводу 410 свої повітряні судна, планують експлуатацію відремонтованих Анів у високогірних регіонах зі спекотним кліматом. Окрім цього, техніка, що прилітає, має вік і 20, і 30 років. Проте після ремонту та модернізації виходить, мов новенька. Більше ніж 60 стран світу були поставлені в своє время самоліти Антонова. І зараз багато з цих стран продовжують експлуатувати ці самоліти. Со всеми странами у нас есть дружеские, деловые, партнерские отношения, и мы поддерживаем эксплуатацию данных самолетов. Завод производит глубокую модернизацию самолетов по необходимым требованиям норм ИКАО, и самолеты приобретают новую жизнь, и мы надеемся еще на дальнейшую эксплуатацию, как минимум 15-20 лет. Підписаний у 2009 році великий контракт з військово-повітряними силами Індії виконано. Угода передбачала ремонт, переобладнання та продовження ресурсів експлуатації 40 літаків Ан-32. Загальна вартість контракту складає 400 мільйонів доларів, і успішне його завершення дає впевненість у подальшій плідній співпраці як з Індією, так і з іншими країнами азійського простору. Фінальна, 8-ма партія літаків вирушає у небо. Фахівці заводу і в подальшому супроводжуватимуть експлуатацію цієї техніки. Результати виконаного цього етапу, тобто ремонту 40 самолітів, дають нам основання розраховувати на те, що не тільки індійські заказчики, убедившись в реализации планов по модернизации самолетов Ан-32, но и заказчики других стран, а мы это уже чувствуем по обращениям, которые идут к нам. Это и Шри-Ланка, и Бангладеш, и Ирак, и Перу готовы повторить их путь, ну, наверное, с большими, так сказать, успехами трудовыми в меньшем промежутке времени. Заводу довіряють. Керівництво 410-го підписало новий контракт з військово-повітряними силами Єгипту. Це потужний старт співпраці з єгипетською стороною. Контракт передбачає технічне обслуговування, адаптацію трьох літаків Ан-74 під вимоги країни-замовника та супровід експлуатації. Сьогодні ще підписаний договор з 410-м заводом. Це великий шаг для дальнейшого співпраці на Ближньому Востоку і в других місцях міра. Перед сучасним заводом 410 стоїть багато важливих завдань. Це ремонт та обслуговування транспортних і військових літаків, двигунів, переобладнання і модернізація військової техніки. Особливо важливим завданням заводу, як і всього концерну «Укроборонпром», є імпортозаміщення. Але колектив заводу не лякають труднощі, і об'єднуючи зусилля кожного фахівця, підприємство готове до випробувань сьогодення. Впевнено дивлячись вперед, завод відкритий до співпраці та партнерства задля безхмарного авіаційного майбутнього нашої держави.